Та вона може зараз горіти, просто надо, ну я по-своєму його роблю, конечно. Як так робити, дуже багато енергії тратиться. І я зараз вже забився так, що я одного у мене більше в день, а мені приходиться 2-3 робити хоча б. Це вже мені багато. Раніше мог і 10 робити, а тепер 2-3 вже мені лишні, мене затягує. У мене син ще робить, ми друг друга витягуємо. Так би я вже не тільки поправляв, не робив би цього. А так ще труб, таких як виттю. Мінопаузи хоч нема ще, ні? Є. О, так от вона раніше, тому що ви спазмірован. Це да. Раз. І коли вона настає, і ще хуже це все усугубляється. Приліво хоч нема чи є? Ні, щось нема. А що, були? Вначалі, так. Да, так що, вас присадили на гормональні? Ні, не сиділи. Ну, мене хорошо. Присадили, але я зустріла знайому, яка сказала, не вздумати. То це, отак у ясівкового приліву, це кожен час. І я його це таким способом їх лічу, вони проходять. Так? Да? Звісно, я ж не просто так у вас питаю. Ні, не якщо у вас їх нема, то вам везю. Ну, менопауза раніше із-за того, що у вас крепкий міофасціальний синдром. А в некоторих уже 25 років. Я спаду. У 30, за того, що не сильно спазнів. Ось все, що робить, да? Що, куди-то що-то йде? Ой, не знаю, так больно. І хорошо, да? Чи тільки больно? Больно. Ну, смотрите, зараз я це крепко вам зробив. Ага. Надо було по чуть-чуть це робити, послабше, потім на слідуючий сеанс добавляти. Ну, вам же треба швидко. Тому що можете попасти як в м'ясорубку. Понятно? 50 на 50. Може просто чуть-чуть воспалиться. Може таке, що як наче попав трактор на спині, і ще й розвернувся, проїхався, та ще й розвернувся. Бо тому щось, ну, крепко. Що буде болеть, болеть, так? Да? Ну, може болеть, я предупреждаю просто. Угу. Воспалиться може. Може давлення підніматися. Себе нормально чувствуєте? Тому що може скакнути давлення з цього. От тут поміряли, що у вас таке давлення. Сказали, ой-ой-ой, давай заново капатися масажні в якомусь випадку. А ми приїжджають як не 220, так 270. Так це ж у вас 140 чи 150 такої. Ну все одно може бути підніматися. Ну так, да, вони ж кажуть, якщо при повищеному не знаю. Вони кажуть, а вони всі повищене давлення із-за цього. І тільки таким способом лічиться, а не медикаментозно. Понятно? Mm-hmm. От що тоді робити? І от і таке роблю, якщо у когось сильне давлення, так тих взагалі сперва колю, потім по чуть-чуть виводю. І такі, що після 2-3 інсультів потихеньку виводю. А в них же за цього волосся. А вам повалиться, скажуть, так нельзя масаж робити. Mm-hmm. Тому що під масажем, що хочеш підразово, як скрутки от ті, толчки і ривки, що зараз? Та не знаю. Сидіть легше? Та ні, все одно тягне, тягне постійно. Значить, в руку мені сюди ложимо. Тільки ж треба, да, поки не судну, тільки ж треба ближче, ну, щоб вам не натягувало. Давайте. Ілі ближче підсісти, отак, о, щоб не натяг, не давати воспаляти. Угу. Ви не можете і на спині лежати, тому що вам буде тягнути, треба і ногу підтягнути, і на бок лягаєте, правильно? Та ну, задираю ногу. Так, да. Це ж тому, що у вас поздовжно-поясничні мишці воспалені, винувата спина. І за цього можуть бути ще й пахові грижі, по цій причині. Пупова грижа теж по цій, я тільки хотів сказати. Да. Звісно, тому що ця полоска слаба теж, з-за того, що спина у вас. І пупова, і пахові за цього. Mm-hmm. Тому що вона постійно в спазмі, не доходить туди питання. І вона стає така слаба, рветься в невеликих, чуть-чуть нагрузка і порвалася, або й просто так порветься. Якщо поробити, воно підтягує. У некоторої дівчинки була отака вона длиною, двоє родила. І почали робити, воно підтягнулося наполовину. А їй кажуть, дай ми сітку поставимо там. Ой, я до операції взагалі дуже плохо відносився. Ось все, забите все. Це просто треш, як наче тут качок. А воно ж болить просто ужас, да? Та ужас. Да. Давай до другу руку. Та хай не, ну, ладно, хай не витирати, тільки ще другої сторони будемо робити. Хай вона дихне чуть-чуть. Це ще. Получше бажа.
Це ви откуда узнали, хто вас вас? Я не знаю, у мене муж таксі. Як ви сказали? Не знаю. А ви сьогодні, знаєте? Це на всі 20. Я ж хожу, страдаю, він мене, як не туди. Так якийсь він таксі, що він не знав, що я тут вже в таксісті всіко побував. Та воно ж, як не касається, так і не балакаєш про це. А це... Ні, просто таксісти привозять больницю, давай. А. Значить він не попадався. Ну, не знаю, бо ми шукали. Тож і по. Це треш. Треш, оце ж не дошло, болі. А ось от треш, ось дивися. Ой. Да, а от тут ось це все воспалює. Понятно? Да. Да, ну це треш. Нервно припали. Ой, та і насмієшся, було не время, я з ними общалась, то... Некоторі в мене насміється, з другими наплачеться. Так, другі напосилають. І за день, як не посилають, просто так, не за що. В основному. Так, що робиться? Клас? В голову нічого не йде? Не знаю. Не знаю. Хорошо, все. А це все не должно боліти. Так? Звісно, зараз її будеш терти, і вона нічого не болить. Тому що я не такий спазмірований, тільки старший. Другу ручку сюди. Це ж не вийшло. Зараз про ноги забудете. Так буде болить. Так кричать, не треба голову ложити, бо вийшло по голові. Ось так, ось, смотри. Да? 10 чи 20? Це всі там під 50 вже. Так нормально, да? Да, так нормально. Так би сиділи, лежала, просто дідні. Ну все, бачиш, що робиться? Да, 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 да. Де? Так, Іна, а ну-ка встаємо, пройшлися, що там у нас робиться. Ой. Може, щось помінялося? Знаю. Може, якось по-другому щось? Ну, я бачу, що рівніше стало. Да? Конечно. Що, не заметили? Чи руки болять так, що? Да. Значить так, зараз тільки не больною ногою, а стоїмо і так на живіт лягаємо, лицом вниз. Ноги зараз я ззаді зроблю, а потім перевернемося. Сюди ставиш, так? Да? Так, да. Я можу підняти, опустити, але тут у мене бабушки по 85 лягають. Ні, я ще... Я ще могу. Так, якщо на животі ніяк лежать, значить ногу одну підтягуємо. Може отак. Отак краще, так? Да? Да, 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 тому да. Що тут попустилося чуть-чуть.